Вечір добрий. Ми розповідаємо про події четверга. Підсумки дня за мить. Зупинити агресора. На кордоні з Придністров'ям риють траншеї. ЗМІ під прицілом. Побиті вітрини в банку, погрози і кримінальне провадження. Вінниччина зводить свою лінію Маннергейму на кордоні з Придністров'ям. Створюючи смугу укріплень, Україна, як і Фінляндія, у 1940 році розраховують зупинити російські війська на випадок вторгнення. Наразі МНСники разом з прикордонниками риють протитанкові траншеї, встановлюють непомітні перешкоди для ворожої важкої техніки. Чи здатні фортифікаційні споруди зупинити агресора та які настрої панують на кордоні, розкаже Слава Зарубінська. Ось так риють траншеї на кордоні з Придністров'ям. Робота ведеться за будь-якої погоди. Вінницькі МНСники працюють і вдень, і вночі, аби вже за кілька місяців перекопати усю роздільну смугу, протяжність якої понад 33 кілометри. Копає машина, спеціальна машина, яка предназначена для траншей МДК-3. Військова техніка, яка була надана нам надзвичайниками, вона загальна протяжність рову протитанкового, яка вона зараз прокопала, 8 кілометрів 420 метрів. Протитанковий рів завишки 3 метри, його глибина 2,5. Усі обхідні дороги, що ведуть до навколишніх сіл, перериті. Тільки на земляні роботи завершуються, до справи беруться прикордонники, встановлюють непомітні перешкоди для ворожої важкої техніки. По периметру пункту пропуска встановлений сигналізаційний прилад «Хміль». Це спеціальна нитка, яка спрацьовує, якщо хтось непомітно хоче потрапити на територію пункту пропуска або здійснити обхід пункту пропуска вночі. За словами прикордонників, до таких заходів охорони вдаються вперше. Поблизу пункту пропуску також зводять землянки та бліндажі. Тут все, як у квартирі. Є двері, ліжко та буржуйка. Буржуйка є, будемо грітися. Розтопимо буржуйку. Можна підігріти, їсти, чай підігріти. Охоронці кордону кажуть, попри різні чутки, скупчення ворожих військ на сусідній території не бачили. Втім, завжди напоготові протидіяти агресору. Так, ми готові до ймовірного вторгнення, тому і вирили цей бліндаж, тому і зробили всі можливі заходи, щоб цього запобігти. Не вірять у вторгнення і мешканці села Велика Кісниця, що межує з Придністров'ям. Кажуть, їх більше хвилює війна на сході України. Ми поки не відчуваємо. Ми боїмося за Донецьк, зато там нам страшно, за тих хлопців, що гинуть. А тут поки все нормально, все тихо. Задля безпеки на кордоні з Придністров'ям також встановили кількакілометрові загороджувальні паркани з колючого дроту. Дві спостережливі вежі налагодили роботу блокпостів, створюють добровольчі загони територіальної оборони. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта». Жорсткий контроль за кожним словом ЗМІ чи збалансована інформаційна політика держави. Дуже скоро українці зможуть самі оцінити результати роботи нового міністерства інформполітики. Вже за 3 дні воно розпочинає роботу. Між тим громадськість розділилась на 2 табори: ті, хто за, та ті, хто проти. Які обіцянки дають очільники відомства і що кажуть експерти, знає наша Ольга Сольвар. Україні потрібна чітка, спланована інформаційна політика, особливо під час війни, так вважають в уряді. Цю задачу поклали на плечі новоспеченого міністерства інформполітики. Там і візьмуться за розробку концепції інформаційної безпеки. Очільник відомства Юрій Стець з рукою на серці обіцяє, це не буде орган цензури. Та й коштів і приміщень додаткових не вимагатимуть. Головне – встигнути переконати Схід, що Україна не під владою хунти. Подібне міністерство, послугуючись досвідом Великобританії, Сполучених Штатів Америки, Франції, воно є необхідним на час війни, тому що основною ключовою задачою є, чи дві їх. Перше – це розроблення стратегії інформаційної політики, впровадження її і забезпечення інформаційної безпеки в галузі інформаційної війни, яка зараз так само існує з боку зовнішнього агресора, якою є Росія. Якщо ми зараз не дамо відповіді на ці питання, ми їх не встигнемо просто ніколи більше дати. Країна стоїть під загрозою знищення. Яка мета? Які конкретні результати ми маємо досягнути? Ми маємо, не знаю, заглушити, наприклад, сигнал російських супутників? Чи ми маємо якимось чином промити мізки людей, які живуть на навіть звільнених територіях і до сих пір говорять, що там 5-й канал бреше, чи інший канал бреше, а російські канали говорять правду? Нове міністерство має почати свою роботу вже за 3 дні, але поки що воно не має ані статуту, ані концепції, яку мають обговорювати із громадськістю впродовж місяця. Тож відомство
інтернеті вже іронічно охрестили, так би мовити, Міністерством правди. Критикують таку ініціативу президента навіть самі депутати з його блоку. Забезпечує дотримання в Україні свободи слова думки. 26 пункт. Штатний розклад, функціонал, обов'язки, порядок, бюджет, сферу діяльності після голосування у Верховній Раді про міністерство мають бути затверджені протягом 3 днів. Тобто, як це співпадає з широким обговоренням і затвердженням, я не дуже розумію. По-різному ставляться до нового міністерства і журналісти. Якщо одні за, то інші переконані, що після демократичного поштовху, який дав Майдан, в очах Європи такий орган відкине Україну назад. Загрозу для свободи слова в образі міністерства бачить також ОБСЄ. Адже новостворене відомство також покликане здійснювати контроль за діяльністю ЗМІ, незалежно від їхнього підпорядкування. Ольга Сольвар, новини, телеканал «Віта». Допоки навколо Міністерства інформполітики точаться дебати, міністри-іноземці демонструють зосередженість. Уже провели першу прес-конференцію, про що тримали слово далі у матеріалі. Заради майбутнього України вони змінили громадянство. Тепер у їхніх руках економіка, фінанси та медицина держави. Новопризначені міністри-іноземці поки ще не володіють українською досконало, тож на першій своїй прес-конференції спілкуються англійською. Міністр економіки Айварас Абрамавічус виправляє журналістів, які вимовляють його прізвище наближено до олігархічного Абрамович, натякаючи, що спільного мало, і ділиться враженнями від того, як його прийняли в уряді. It was a very exciting day, of course, the day continues. Перший день був дуже хвилюючим. Прем'єр-міністр дуже підтримує нас. Загалом Україна отримала найпрофесійніший кабінет міністрів серед усіх тих, які були. До того ж, більшість гарно спілкується англійською. Міністр обіцяє вже за місяць провести реформу управління державних підприємств. Запевняється, принесе до півмільярда доларів від Світового банку. Про реформи говорить і його колега, міністр економіки. Від прем'єр-міністра вже отримала особливе завдання найближчим часом запросити місію МВФ до Києва. Попередній уряд налагодив співпрацю з міжнародними фінансовими організаціями МВФ, Світовий банк. Україна отримала 9 мільярдів доларів як фінансову підтримку. У цьому велика заслуга моїх попередників. Але у нас наразі є 14 мільярдів доларів боргів, тому ми маємо провести реформу у соціальних фондах та у податковій системі. Ну, а грузинський екс-міністр з охорони здоров'я обіцяє, медичну систему в Україні будуватиме із чистого аркуша. Ми тут не для того, щоб прийти і сказати, друзі, вам потрібно зробити ось це. Не для того, щоб зробити косметичний ремонт, але для того, щоб будувати наново. Ми не пропонуємо копіювати досвід Грузії. Можливо, це й недоцільно для країни, яка в 10 разів більше Грузії, але перейняти певні принципи ми можемо. До кінця цього тижня усі міністерства мають надати прем'єру чіткий план дій. Головне – визначити 3 пріоритетні завдання, які мають втілити впродовж наступного року. Ольга Сольвар, новини, телеканал «Віта». У Вінниці в 4 відділеннях одного з банків побили вітрини. За словами працівників фінустанови, до каміння, яким хулігани жбурнули в скло, були прикріплені папірці з погрозами. Щоправда, міліції їх не надали, так кажуть самі правоохоронці. Натомість в соцмережах знайшлись ті, хто бере на себе відповідальність за вчинене, пояснюючи це патріотичними мотивами. Мовляв, банк працює на країну-агресора. Правоохоронці дії розцінюють як хуліганство, вже відкрите кримінальне провадження. На даний час у досудового слідства є первинні фактичні дані, які вказують на причетність конкретних осіб, однак розголосити не маю права, оскільки не становить слідчу таємницю. Ну а ми продовжуємо випуск. Наступні теми такі. Відзнака за хоробрість пораненим бійцям АТО. Хотіли легкої здобичі, а потрапили за грати. День обіймів. Чи є користь? Срібні тризуби пораненим воїнам АТО подарував вінницький ювелір Вадим Конфедрат. Медальйон майстер створив за зразком ордену Української Галицької армії, що був відзнакою за хоробрість. Так волонтер вирішив подякувати військовим за їхній подвиг. З подробицями наша Лариса Бондар. Атошнику Владиславу Кузнєцову, який лікується у військово-медичному центрі, срібний тризуб у калиновому вінку підніматиме бойовий дух. Хлопцеві та його побратимам прикрасу подарували волонтери. Бандерою мене вже сміло можна називати, як там люблять говорити ці наші брати.
Срібний медальйон – копія Золотого ордену Української Галицької армії. В оригіналі його спроєктував у 1918 році скульптор Михайло Бринський, як відзнаку за хоробрість в бою. Орден відновив місцевий ювелір Вадим Конфендрат. Спочатку підвіску зробив для себе, а згодом ще декільком патріотичним друзям. Тепер вирішив подарувати тризуб солдатам, пораненим в боях за незалежність і цілісність України. Бачу в їхніх очах якусь таку печаль, яку передати неможливо. І оце відчуття в мене присутствує, коли хочеться обійняти і сказати дякую. Ці хлопці, мабуть, більше всього заслуговують цей орден. Воякам подарунок сподобався. Кажуть, носитимуть медальйон із задоволенням, адже він надзвичайно патріотичний. Знак, який підкреслював те, що людина належить до української армії, незалежної, так зрозумів. Ну, це теж в своїй мірі теж якби актуально зараз. Не заперечують проти таких патріотичних подарунків і лікарі центру. Говорять, після подібних візитів хворі на поправку йдуть швидше та впевненіше. Інколи така терапія сильніша навіть за ліки. Звісно, у них моментально бойовий дух підіймається. Зразу починаються питання, коли мене випишуть, коли я попаду обратно в зону АТО. Там без нас ребята. Срібну прикрасу волонтери подарували 10 пораненим, кожна разом із кріпленням вагою в 11,5 грамів. Це спосіб подякувати цим людям за те, що вони роблять для кожного з нас. Всі ми маємо нормальне життя. Але це все стає можливим заради того, що ці люди знаходяться там, на війні. І хтось з них заплатить здоров'ям, а хтось з них заплатить життям. За неофіційною інформацією, єдиний в Україні золотий оригінал зберігається у приватній колекції. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта». Заробити гроші на викраденому авто намагалися троє чоловіків у Вінниці. Машину відібрали у таксиста. Коли ж на ній, тікаючи, заїхали в поле, забуксували. Чоловіки були на підпитку, тож автівку витягувати не стали, просто полишили її. Про гори ділків розкаже Ірина Дідух. Замість розрахунку за проїзд вінницький таксист залишився без автівки, телефону та гаманця. Опівночі чоловік взявся підвезти трьох пасажирів. Не доїхавши до пункту призначення, один з клієнтів попросив зупинитись на малоосвітленій вулиці. Під приводом пасажирів підсіли до таксиста, який займався приватними перевезеннями. Разом з ним запропонували проїхати в глухий кут міста, заїхали в тупик, після чого, значить, один з них накинув футболку на шию, інший почав скотчем зав'язувати руки та наказувати, що робити водієві. За словами правоохоронців, чоловіки обирали жертву заздалегідь. Спостерігали за таксистами, біля яких не було інших перевізників. Водій, на якого напали, виявився спритним, втік від кривдників. Хотіли його зв'язати, щоб він не встиг сповістити. І скритися. А так він вибіжав, почав одразу міліцію визивати. Ми на паніки вилетіли з міста. І заїхали в полі, машина забуксувала. Ми її бросили та пішли домой. Машину міліція знайшла на полі поблизу Стрижавки. У салоні автівки правоохоронці виявили відбитки пальців та сліди від взуття. За ними і знайшли зловмисників. За крадіжку порушникам загрожують до 8 років позбавлення волі. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта». Ну а місто знову готується до параду ялинок. Уже другий рік поспіль на Майдані Незалежності біля резиденції Діда Мороза розташують казковий ліс. Представити свої ялинки в новорічному параді можуть всі підприємства міста. Головне, аби образ новорічної красуні, її дизайн та прикраси максимально відображали діяльність підприємства. Стартує проєкт 20 грудня, конкурс організувала Вінницька міська рада. Саме до департаменту культури і слід надсилати заявки на участь. Зразок та детальні умови участі у параді ялинок можна знайти на сайті ВМР та Вінниця.ок. Саме на останньому і буде проходити інтернет-голосування за переможця. Підсумки підбиватимуть 14 січня 2015 року. Ну а сьогодні Міжнародний день обіймів. Існує лише один спосіб відзначити це свято. Це притиснути до себе кожного, хто вам до вподоби. Можна навіть укласти в дружні обійми і незнайому людину. Вчені твердять, аби вижити в день, необхідно двічі обійнятися. Для збереження та підтримки – 4, а для зростання і становлення – усі 6. Але деякі психологи планку підвищують. Радять робити щонайменше 8 обіймів на день. Мета такого свята – проявити більше емоцій.
повір'ям, під час обіймів люди обмінюються душевним теплом. Але існують і наукові підтвердження щодо користі обіймів. Дружні дотики підвищують імунітет, стимулюють центральну нервову систему, підвищують рівень гемоглобіну в крові, знижує ризик виникнення серцевих захворювань. Дослідження показали, що пара, яка обіймалась впродовж 20 секунд, мала вищий рівень гормону, що викликає більш доброзичливе ставлення до інших людей. На основі дотиків та тілесного фізичного контакту сформувався навіть новий напрямок терапії – холдинг-терапія. І саме головне в обіймах – то є об'єднання. Коли ми об'єднуємося, ми є сильними, ми є справжніми, ми є щасливими. Дітки, яких обіймають, вони хворіють набагато разів менше, тому що від цього зміцнюється імунітет, від того дитина відчуває міцне підґрунтя, як від матері, так і від батька. Та якби наші всі українці, взагалі люди всього світу, обійнялися разом, я впевнена, щоб ми відчули величезне сонце, яке б казало нам про мир, про злагоду, про гармонію і про єдність усього заради того, щоб тих обіймів було більше, більше і щонайбільше. Тож не забудьте обійняти зайвий раз своїх рідних, близьких, дітей і навіть себе. Я дякую, що дивились. Наші новини доступні в інтернеті. Ну і до побачення. Миру нам усім. 5 грудня у Вінниці хмарно з проясненнями без опадів. Вночі та вранці слабкий туман, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду, температура вночі становитиме 7-12 градусів морозу, вдень очікується -1, -6.